Всі полтавці постійно бачать автомобілі «Полтава-Водоканал», а ми на ньому зараз будемо працювати. Поїхали! Так, ну дружно, нормально, коробка, все на місці. Так, ну що, будемо їхати? Пора починати роботу. До місця аварії ми приїхали і зараз за допомогою іншого автомобіля будемо ліквідовувати аварію. Зараз я буду відчиняти ось цей каналізаційний люк, але перед цим по техніці безпеки треба поставити фішки. Так, ну що, зараз викачаємо всю воду в Полтаві. Не буде води. О! Пішла. Так. Після того, як я відчинив каналізаційний люк, запустив туди шланг, треба лише замоторити автомобіль, вімкнути насос і відкрити ось цей затвор. І тоді всі нечистоти полізуть в бочку. Чекаємо 2 секунди. І вмикаємо насос. Запрацював. Нелегка робота у чоловіків, які працюють на Полтава-Водоканал, але така необхідна для нашого міста. Будемо знайомитися з нашими героями. Доброго дня. Доброго. Як ваш настрій? Нормально. Нормально? Бойовий? Да. Бойовий. У нас завжди бойовий настрій. Щойно ви мені довірили таку відповідальну місію. Я відкачував ці стічні води. Так? Взагалі, розкажіть про всю систему. Як вона працює? Наша мережа розділяється на такі структурні, як дворова каналізація, яка включається в вуличну мережу. В свою чергу улична мережа включається в міжквартальні мережі і міжквартальна мережа включається в каналізаційний колектор, який йде на головну КНС, який перекачує стічні води на очисні споруди. Скільки років ви вже працюєте? 11. 11, так? Да. Ось як ваш день проходить? Вам там надходить повідомлення про якусь аварію, ви виїжджаєте, так? Да, мені непосередньо дзвонить диспетчерська служба, і після дзвонка диспетчерської служби я виїжджаю на даний адрес. За день скільки може бути ліквідація аварії? Може бути 10, може бути 5, може бути 1. Ну, вже в залежності від обставин. Да, від об'єму заданої роботи.
Ми пригадуємо працівників водоканалу лише коли сталася якась аварія чи в домі немає води. Але ми зовсім не помічаємо їх титанічної праці.